Чи не вмер Путін? Питання номер один для українців. Без цього не обходиться чи не кожне інтерв'ю. А чи живий Путін зараз? Риторичне питання. Чи знаєте ви? Ну, я теж утримуюсь від цього. Утім, рано радіємо. Постійні гойдалки «помер, не помер», «рак, не рак» націлені на дві речі. Перша – багатокомпонентні ігри, у які Кремль грає із Заходом, заморочуючи голову політикам та спецслужбам. Друга – звичайне емоційне розгойдування нашого суспільства. Звичайно, Путін вріже дуба, але не тоді, коли нам зручно. Путін медленно-медленно не повзе вперед. Ну, я думаю, це надіжда ілюзорна, тому що ненадовго хватить. Та чи означатиме відхід імператора повалення кремлівського режиму? У розвідці розглядають два сценарії. Можливо, виключно два варіанти, чим все це закінчиться. Перше – це наступник Путіна, скажімо так, зупиняє основні дії, не тільки в Україні, а в багатьох куточках світу, і каже: знімайте, будь ласка, негайно з Росії всі санкції накладені, вибудовуємо нові стосунки, і Росія тут ні до чого, це виключно от була людина, яка керувала до нього, да, державою, і це його особисті проблеми, він маньяк там, ще якось. Як зі Сталіним було? Ну так, да, десталінізація, депутінізація. Ну і у всьому звинувачують його. Інший варіант – це просто розвал Росії на кілька частин. На три і більше. Та хоч би що там було, правитель Московії вже давно тягне на премію Дарвіна. На нашому віку ми побачимо розвал держави. Безумовно, ми не маємо сподіватися, що це відбудеться зараз чи завтра, і війна припиниться. Ні. Але це точно відбудеться, бо всі внутрішні ресурси, які були, знищені. І жартома, і серйозно. Путіну треба дати премію Дарвіна. Це премія, яка дається тим, хто вчинив найбільш безглузде самогубство і не дав потомство. І поки велика Росія тріщить по швах, охочих застрибнути в останній вагон дедалі більше. Щоправда, у Конституції Росії навіть згадки про смерть президента немає. Лише 92 стаття роз'яснює, що президент Російської Федерації припиняє виконання повноважень достроково у разі відставки, стану здоров'я чи відсторонення від посади. В усіх цих випадках обов'язки керманича виконує глава уряду Росії. Зараз цю посаду обіймає 56-річний Михайло Мішустін. Але коли у Росії дотримувалися закону? Тож наступників не перерахувати. Припускають, у списку є секретар Ради безпеки Росії Микола Патрушев. Йому більше років, аніж самому Путіну – 70. 25 із них він поруч із диктатором. Підпорядковувався йому, коли той працював у кремлівській адміністрації. Потім був заступником Путіна, очільника ФСБ. А коли той сів на трон, Патрушев сам очолив Федеральну службу безпеки. Ще серед імовірних лідерів – міністр оборони РФ-ї 67-річний Сергій Шойгу. До речі, це силовик, дуже важливий для утримання влади в Росії. Це його головна перевага. Але тут може просочитися невдоволення росіян так званою спецоперацією в Україні, яку, нагадаю, мали завершити за три дні. У такому випадку до управління може взятися нинішній мер Москви, 63-річний Сергій Собянін. Він один із небагатьох із політичної верхівки, хто відносно не має стосунку до 24 лютого і теоретично зможе вести діалог із Заходом. Ще серед кандидатів Сергій Кирієнко. Йому 59, і він також вірно служив Путіну. До 2005-го був його представником у Приволжському федеральному окрузі, потім понад 10 років очолював російське агентство «Росатом». З осені 2016-го Кирієнко – перший заступник керівника адміністрації Путіна, фактичний голова внутрішньополітичного блоку Кремля. А це 56-річний Дмитро Медведєв, нині заступник голови Ради безпеки Російської Федерації. Його також називають імовірним майбутнім наступником, або принаймні членом тріумвірату керівників. Медведєв уже був президентом Росії із 2008 до 2012 року, але справжнім лідером так і не став. Ну і куди ж без опозиціонерів? Кажуть, можливим майбутнім президентом Росії може бути 45-річний Олексій Навальний. Щоправда, він наразі відбуває 9-річний термін ув'язнення. І визволити його звідти може хіба що щось на зразок нового перевороту.